Робот, який не допустить пожежі або ж миттєво її загасить. Такого придумав київський дев'ятикласник. Винахід уже здобув перемогу на всеукраїнському науково-технічному конкурсі. Тепер хлопець готується представити свій проект в Америці. З винахідником поговорила Анна Демиденко. Дуже легенький? Ну, 2 кілограми десь. Ага, ну, в принципі, да. А це метал, да? На деталі свого кіберпожежника дев'ятикласник Сергій витратив усю свою стипендію і власні заощадження, що дарували йому батьки на дні народження. Ідею висидів у бібліотеках, а мову програмування завдяки своєму науковому керівникові вивчив рекордно швидко – менше, ніж за місяць. Якщо чесно, я зі шкільної програми використовував тільки теорему Піфагора. Такий робот я вирішив зробити, тому що багато людей гинуть, та я вирішив зменшити ризик пошкодження здоров'я. Камера розпізнає вогонь, а тоді через шланг, з'єднаний з джерелом води, робот гасить полум'я, прорахувавши правильний кут. У планах вогнегасник на корпусі. Ну, для квартири, думаю, так, тому що на відео ми десь з 5 метрів він зміг потушити. Шасі буде отак роздвигатися для підняття по сходам. У лабораторіях поставити, або, наприклад, улітку, коли горять поля, та просто сканує поле, якщо є вогонь, то він його починає гасити. Він на 50 метрів бачив червоні контури, які рухалися. Його проект став одним із призерів на всеукраїнсьому конкурсі Intel Techno Україна 2018. Далі міжнародний інженерний конкурс в Америці, де вже 10 років поспіль наші школярі гідно представляють Україну. Нам є ким пишатися. В цьому році це була Валерія Тищенка з 4-м місцем в енергетиці. Минулого року у нас були суперові діти з 3-ми місцями у математиці та комп'ютерних науках, і вперше в нашій історії 2-ге місце Американського математичного товариства. Вікторія кілька років супроводжує юних винахідників на міжнародних змаганнях. Каже, сама можливість презентації на такому рівні відчиняє школярам двері до найкращих світових компаній. Ці діти обов'язково входять в базу інтелектуальних талановитих дітей світу. Запитання стає у кожного керівника, хто готує цю дитину, чи не поїде вона за кордон. Щоб вони заробили винахід, який цінний для світу, але реалізовували його саме в Україні. Така можливість і справді з'явилася. Найкращі учнівські ідеї цього року інвестуватиме всеукраїнський фестиваль «Сікорський челендж». Удосконалений робот Сергія, наприклад, у майбутньому допомагатиме справжнім пожежникам. А його побутову версію – хатнього пожежника – хлопець планує поставити на конвеєр і продавати за досить демократичною ціною. Анна Демиденко, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер».